Гори недопалків, шприці, пляшки, обгортки, вигорілі та розбиті інформаційні стенди, обшарпані стіни. Саме такий сусід у трьох навчальних закладів та кількох житлових будинків на проспекті Пушкіна. Місцеві використовують сквер більше для скорочення шляху або для маргінального дозволу. Раніше, розповідає архітекторка Яна Куницька, цей сквер та йому подібні мали тільки одне призначення – пропагандистське. Фіксації влади і вшанування чиїхось перемог. Отак. Вони використовувалися насправді, тобто на свята якісь такі великі, тут збиралися, проводили якісь невеличкі мітинги, от, могли, до речі, вручати якісь грамоти і так далі. Але, на жаль, протягом всього року це були такі осередки, які просто формували простір. Чи має сквер наразі якийсь формальний статус – невідомо. Очевидно, що комунальні служби сюди давно не зазирали. Ще один сквер у Чечелівському районі у 2006 році отримав статус «Бульвар» та ім'я В'ячеслава Чорновола. З благоустрою тут воркаут-майданчик, з ознак байдужості – гори сміття, побутове будівельне, гілки з дерев тощо. Перехожі зазначають, бульвар ще не найгірший в районі. Однак слідкувати за його станом мають не тільки комунальники. Вивозять мусор, я бачу, що постійно. Сьогодні машина була, забрали оцей контейнер. Тому що мусор вивозять, але ж частний сектор і люди городи свої доводять до порядку, тому постійно тут солдати частенько забіги роблять, то краще було б новий асфальт положити тут. Може якісь клумби, там, квіти висадити по осені, можна було хризантеми якісь там. Мені б хотілося, щоб самі люди самі чуть були. Навіть ви обираєте, стоїть бак, висипати мусор можуть отут, але не в бак. А чому не в бак? Наверно, треба не тільки, щоб город мінявся і все, а тільки, щоб і самі люди помінялися. Роль людей у формуванні простору, розповідає місцевий урбаніст Руслан Шарінов, чимала. Такі міні-сквери – важлива частина міської інфраструктури, тому їх необхідно якось обживати. Як зробити краще – порада від фахівців. Треба залучити до обговорення громаду та, що не менш важливо, експериментувати із форматами та аналізувати. Спочатку потрібно грамотно проаналізувати місце і влаштувати тактичні зміни, недорогі, дешеві та які можуть маневрувати. І якщо одне рішення певне не спрацює, ми від нього позбавляємося і влаштовуємо інші зміни. І вже дивимося на поведінку людей, на взаємодію людей з простором і робимо відповідні висновки. І вже після аналізу, аналітики, після висновків, після статистики можна готувати більш капітальний проєкт, більш дорогий, але спираючись на досвід, на аналітику. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.